Я Наталія Поляниця, кореспондентка з Хмельниччини. Завдяки моїм сюжетам ви щоранку дізнаєтеся про життя міста Хмельницького та області, про унікальних людей та красу нашого краю, який наразі потопає у зелені та квітах. До речі, у нас розквітають навіть велосипеди. Наша область на третьому місці після Київської та Львівської за кількістю історичних архітектурних споруд. Чого варта тільки квітка на камені старовинний Кам'янець-Подільський зі своєю фортецею? Меджибужський замок та історико-культурний заповідник Самчики, де знімають кіно. Але найбільша цінність нашого краю – це люди. Пригадаємо Сергія Ільїнського, орнітолога, який розрізняє 300 голосів птахів. Вівчарик жовтобровий. За рік в ефірі «Ранку» на Суспільному показали біля сотні історій з Хмельниччини. У мене для вас є ще багато історій. І нехай ваші ранки будуть яскравими.